Пориньте зі мною у світ середньовіччя. Я у Ротенбурзі Обдертаубер, невеличкому містечку в Баварії, у якому час, схоже, зупинився. Приєднуйтесь до мене на екскурсію містом. Завдяки технології 360 градусів ви можете самі дослідити Ротенбург. Вам вирішувати, що ви хочете побачити під час мого туру. Одягніть окуляри віртуальної реальності або скористайтеся смартфоном. Якщо ви сидите за комп'ютером, відкрийте відео в браузері Google Chrome та пересувайте відео мишкою у напрямку, який хочете роздивитися. Невеличкий Ротенбург доволі уславлений, адже тут збереглося особливо багато з часів середньовіччя. Мотив номер один на листівках – «Plönlein». Ця назва утворилася від латинського слова «planum», що означає «рівнинна площа». Я б сказала, що це місце – суцільна романтика. Міський мур, частково зруйнований під час Другої світової війни, відбудували завдяки пожертвам. Критою стежкою завдовжки 2 кілометри можна прогулятися на захисній споруді. Час від часу на шляху трапляються вежі. Наприклад, вежа Редертор. Її спорудили у 14 столітті і використовували для вахти та оборони. Потрібен сувенір? Тоді зазирніть до Кете Вольфарт, найбільшої у Європі різдвяної крамниці, яка відчинена увесь рік. Лускунчики, свічки та прикраси для ялинки. Тут є всі типові для німецького різдва атрибути. Родзинка крамниці – різдвяне село, що нагадує засніжену ринкову площу десь у Баварії. У Ротенбурзі Обдертаубер лише 11 тисяч жителів. Туристів натомість значно більше. Щороку сюди приїжджають близько 2 мільйонів гостей, аби відчути дух середньовіччя.